Добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Протягом минулої доби російські окупанти 4 рази відкривали вогонь на Донбасі. Із різних видів зброї атакували оборонні укріплення ЗСУ неподалік станиці Луганської, Луганського та Павлополя. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. На Житомирщині затримали військового контрактника, який торгував вибухівкою та боєприпасами. Свій товар армієць привозив зі Сходу, а клієнтів шукав в інтернеті. Молодика затримали, коли він намагався збути 2 тротилові шашки, детонатори і патрони. Пізніше під час трусу в нього знайшли 5 гранат та майже 600 набоїв. На Черкащині затримали 3 злодіїв, на рахунку яких сотня крадіжок. Грабували чоловіки переважно храми, сільради та офіси підприємств на Київщині та Черкащині. Упіймали крадіїв під час чергового нападу, коли ті вдерлися до церкви. 9 поранених та 2 розбиті машини. Такі наслідки ДТП у Запоріжжі. Трамвай протаранив маршрутку і зачепив вантажний мікроавтобус. Аварія сталася начебто через несправні гальма. Однак із такою версією погоджуються не всі. Тільки ударили. Відео ДТП очевидці відразу випали в інтернет. Першими на місце прибули поліцейські. 3 екіпажі патрульної поліції. Один з яких працював безпосередньо з свідками події. На місце події прибуло 2 бригади швидкої медичної допомоги. До лікарні доправили 9 постраждалих. Ушпиталили лише 1. Іншим надали допомогу і відпустили. Слава Богу, ні маленьких дітей, ні беременних не було. Предлагали госпіталізацію ще 2. Ну, люди в кінці робочого дня їдуть додому. Якщо буде комусь хуже, ми дали пояснення, обращатися повторно, буде госпіталізовано. За словами очевидців, водій маршрутки не порушував правил. Рухався на зелене світло. У трамваї начебто відмовили гальма, тому вагон і протаранив автобус. Це перша версія, яка виникла відразу. Факт – це те, що у трамваї не спрацювали тормоза. Тобто, і жінка-водитель об цьому заявила. Тобто, можливо, якась поломка в трамваї. Та в самому управлінні «Запоріжжелектротрансу» кажуть, трамвай хоч і старий, проте надійний. Кожен трамвай, який знаходиться в лінії, вечором проходить ежедневний осмотр. Также с периодичностью не более чем 7 дней проводится каждому трамваю техническое обслуживание. Керівництво пообіцяло провести технічну експертизу, але схиляється більше до людського чинника. Мовляв, вагоноважата перевищила швидкість і не впоралася з гальмуванням. Любой как бы водитель, да, работая на предприятии, у него всегда, ну, виноваты тормоза. Не встигли в поліції відкрити кримінального провадження, як на тому ж місці нова аварія. І знову з трамваєм. Цього разу під вагон потрапив позашляховик. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Тим часом в Україні посилили відповідальність за кермування на підпитку. Тепер за це правопорушників штрафуватимуть на суму від 17 до 34 тисяч гривень і можуть забрати права на 3 роки. А якщо водія спіймають удруге, йому доведеться викласти вже 51 тисячу гривень. Окрім того, кермування в нетверезому стані відтепер не адміністративний, а кримінальний злочин. Споживчий кошик українця від початку року здорожчав на 20%. І це ще далеко не межа, застерігають у Держкомстаті. Мій колега Гліб Гаврилов дізнавався, які продукти стануть у копійчину і чому. За останні 3 місяці ціни на прилавках стрімко повзуть догори. Подорожчали не лише сезонні овочі, але й хліб та молочка. Не оминуло здорожчання і м'яса. Найбільше в ціні зросла курятина, а також ті продукти, на які підвищений попит. Скільки зараз коштує хліб? В середньому вже 17,5-18 гривень за кілограм по Україні. А це означає, що люди шукають, що можна купити дешевше. Дешевше – це крупа. Вона коштує зараз від 8 гривень там, до 10 гривень. Ну, якщо ми беремо великі міста, то, звісно, від 10 гривень за кілограм. Постачальники підраховують, якщо взяти вартість борщового набору, вона збільшилась майже на 50% порівняно з аналогічним періодом за минулий рік. Та зростання цін на деякі види продуктів є невиправданим, кажуть експерти. Інфляція склала з початку року лише 7%.
а деякі продукти подорожчали вже навіть на 90 і навіть на 100%. В середньому соціальні продукти подорожчали з початку року на 20%. Тобто ми бачимо, що вони всі випереджають зростання інфляції. Останні кілька місяців підняття цін відчутно вдарило по кишені, кажуть покупці. Все дорожує кожен день, то 15, то 16, то 17, там хліб. І молочні продукти скоро будуть заоблачні, причому, якщо б це були хоч продукти. Ось продавці цього столичного ярмарку переконані, восени ціни не змінювали. Ні, не піднялися. У нас капуста 8 гривень. Груша, наприклад, чуть дорожче стала, чуть-чуть, буквально там на гривню. А от картопля, чесник в цьому році дуже дешевий також, бо теж дуже гарний урожай. Я думаю, що ціни не будуть підніматися. За прогнозами експертів, ситуація стабілізується після нового року, а поки що на святковий стіл доведеться трохи витратитись. Собівартість традиційного олів'є зросла на 26%, тож кілограм новорічної страви коштуватиме тепер 56 гривень. З приходом зими ціни на цитрусові знизяться. Яблука та сухофрукти коштуватимуть стільки ж. А вже навесні очікують спад цін на овочі. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. А в Сполучених Штатах сьогодні шалений цінопад. Там стартувала Чорна п'ятниця. Традиційні грандіозні розпродажі американські магазини розпочали ще напередодні. І до них одразу вишикувалися черги охочих вигідно скупитися. Адже сьогодні продавці максимально знижують ціни. Щоправда, не всі відвідувачі приходять до крамниць у гонитві за шаленими знижками. Дехто каже, це вже стало добрим звичаєм і нагодою поспілкуватися. Мені подобається приходити в магазин і фізично перебувати серед усіх цих речей. Це зовсім не те, що купувати в інтернеті. У черзі ми заприятелювали з багатьма людьми, і це все додає різдвяного настрою. У Тель-Авіві розробили автомобіль, який можна припаркувати будь-де. Машина змінюється до компактних розмірів одним натиском кнопки. Про цю та інші переваги автотрансформера. Віталія Кошмарук. Цей автомобіль – утілення мрії чи не кожного водія. Його можна припаркувати там, де звичайна автівка ніколи не поміститься. Авто і так малогабаритне – приблизно 1,5 на 2,5 метри. Але воно може й звужуватися лише до 1 метра вшир. Ось ти натискаєш кнопку, і за одну секунду авто складається до 1 метра. А це приблизно розмір паркомісця мотоцикла. Тож таким автомобілем можна керувати на лімітованій швидкості і припаркувати його будь-де, як мотоцикл. Машину-трансформер розробили інженери із Тель-Авіва. Кажуть, вона не лише компактна, а й легко маневрує між великими автомобілями на перевантажених дорогах. Ми витрачаємо купу цінного часу, стоячи в заторах або шукаючи, де припаркуватися. Саме тому в нас і виникла ця ідея. Ми розробляли все з нуля і дійшли до такого багатофункціонального рішення. По-перше, це впевненість і безпека під час водіння, а по-друге, зручність у паркуванні. Машина розвиває швидкість до 90 кілометрів за годину, а коштує в середньому на 40% менше, ніж звичайний автомобіль. До того ж, вона працює на електриці, а тому дружня до довкілля. На одному заряді можна проїхати порівняно небагато – 180 кілометрів. Але розробники вважають, для міста це ідеальний варіант. До того ж, зарядити батарею обійдеться водіям не більше, ніж у 1,5 євро. Оскільки автівка така легка, а об'єм батареї невеликий, її можна підзаряджати від звичайної домашньої розетки. Або ж використовувати режим швидкого заряджання на електричних станціях. Наразі винахід тестують, та інженери планують, що машини-трансформери з'являться на ізраїльських дорогах уже наприкінці наступного року. Попит на них є й за кордоном. Віталія Кушмарук, новини телеканал Інтер. А у берлінському зоопарку вперше показали малят суматранських тигрів. Вони з'явилися на світ ще на початку серпня, але лише зараз достатньо зміцніли, аби оселитися в вольєрі. Це перше потомство тигриці Маянг, яка живе у звіринці з 2013-го. Суматранські тигри під загрозою вимирання. У світі їх залишилося менше як 500. На рідкісних пухнастиків полюють через яскраве хутро. Загалом тигренята народжуються дуже нерозвиненими. У перші дні вони сліпі, не мають зубів, неповороткі. Тож їхня мати мусить проводити з ними багато часу. Та за останні кілька тижнів ці дитинчата трохи підросли і вже потроху досліджують світ. А сьогодні вони вперше у великому вольєрі на дворі. Поки що це всі новини. Підсумуємо інформаційний ранок о 9:00. Дякую, що ви з нами.